Монументалізм архітектурний породив монументалізм соціальний. Ініціативна група мешканців Дніпра продовжує рятувати зруйновану скульптуру Дніпровські хвилі. Активісти збирають залишки мозаїки, яку в подальшому планують використати для відновлення пам'ятки або для створення нової. Нагадаю, скульптуру Ернеста Коткова, що була на території спортивного комплексу «Метеор», у кінці березня зруйнували підрядники, начебто під час благоустрою території. Це обурило багатьох дніпрян, які в результаті об'єдналися для порятунку залишків хвиль. Врятовані частини будуть лежати на складі міської ради, поки ініціативна група та влада Дніпра не вирішать, що робити далі. Головний художник міста Сергій Білий закликає усіх бажаючих долучитися до порятунку скульптури. Каже, що роботи вистачить на всіх. Інформацію про наступний збір ініціативної групи можна знайти на сторінці Сергія Білого у соціальній мережі Facebook. І, звісно, завжди в курсі цієї історії журналісти 9 каналу. Пришла, потому что обидно, что разрушили красивую статую. Пришла, чтобы помочь, чем могу. Ну, собственно, делаю, что могу. Перебираем мы сейчас элементы, которые можно спасти от нее, для того, чтобы в дальнейшем попробовать реконструировать, возможно. Обидно, что разрушили красивую вещь, да еще и так глупо. Реально было спасти, это реально было перенести в другое место, где оно было бы дальше стояло бы целым, невредимым и никому бы не мешало, если оно кому-то мешало. Просто из-за непонимания каких-то структур внутри завода, либо же налаживания связи между заводом и городом случилась трагедия, на самом деле, которую можно было избежать. Мы сегодня вообще хотели все это закончить. Сейчас, сейчас навалимся, разгребем. Нет, не разгребли. Несмотря на то, что много откликнулись и много было людей, всех приглашаю. Все напишем, все в Фейсбуке буду говорить. Процесс пошел, мы его не оставим в покое, мы хотим это восстановить. Хочется даже подчеркнуть, что людям не безразлично. Вот это вот самое ценное, даже не памятник, а то, что люди, как они отреагируют и что они, на что они готовы для того, чтобы все это дело сберечь.